Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Хлопчики, пише журналіст Микола Савельєв. Ви хочете допитати про те, як здали південь залужного? Серйозно? А погано вам не стане? Леся Поруцька Сакович з посиланням на телеграм-канали пише: ДБР провела опитування головнокомандувача ЗСУ генерала залужного з питання розслідування захоплення військами РФ півдня України. Коли Бог хоче покарати людину, він забирає в неї розум. Зеленський почав отак на ВСУ, довіра до якої становить 89%. Дуже вчасно на тлі дискусії, чи будуть вибори, чи обійдемося ліхтарями. Вовочко, те, що під татаровим і ко захиталося крісло після статті від рейтерс, зовсім не означає, що ти покладеш за них свою голову. Що означає, особисто ми за Татаров, котрий з подачі Єрмака і згоди Зеленського, контролює Беб ДБР і патрульну поліцію, і не тільки потрапивши на шпальти Рейтерс у статті Corruption, Accusations continue to Блек топ зеленський AIDS. намагається збити інформаційну Хвилю, перемкнувши увагу на звинувачення руками контрольованого ним ДБР, військових у здачі півдня на початку війни. Притім, про наслідки для Зеленського таких дій він не дуже думає. Користуючись моментом відсутності Зеленського, резюмує телеграм-канал та за інформ. Фабрика новин заложно викликали на допит. У справі ще 50 офіцерів ЗСУ. Росслідують держзраду за здачу Херсона. Валерію Залужному можуть вручити підозру у справі про здачу півдня. Слідство допитало вже півсотні людей щодо неналежної оборони. Херсонська область на початку великого вторгнення Росії Бесіди вели в тому числі з генералами та командуванням ЗСУ, серед яких і заложний. Про це повідомляє BBC Україна за інформацією видання. Справу про швидке захоплення частини Херсонщини відкрили ще 11 вересня 2022 року. Її веде ДБР за статтею про державну зраду. BBC Українські слідчі розмовляли із заложним у рамках розслідування справи про здачу півдня України на початку війни. За даними BBC, процесуального статусу у цій справі головнокомандувача ще немає. Так само, як і офіційно виклику на допит, але не виключено, що такий статус з'явиться згодом, враховуючи такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах. Справу про окупацію півдня вже називають справою залужно. Справа про неналежну оборону Херсонської області, наслідком якої стала її швидка окупація, Державне бюро розслідувань України, відкрило вже на другому місяці війни, 11 квітня 2022 року. Основні питання, чому не підірвали мости на перешийку, чому належним чином, не підготували оборону і чому не посилили. Той напрямок. Олег Шарп. У всій цій історії хтось хоче зробити заложного крайнім не Верховного, не ярмака, не тодішнього голови СБУ, підлеглі якого через одного виявились агентами ФСБ. А саме заложного я все правильно зрозумів. Користувачі мереж пишуть, може ще посадити заложного хочуть, чи в камері допис провести. Ви геть там з котушок злетіли. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.